Масштабне свято під символічною назвою «Кольчинові ват» стартувало на селищному стадіоні. Розпочали із велозабігу. Мені це сподобало велозаїзд, дуже було класно їхати, і було дуже багато дітей. Це дуже дає багато на здоров'я. Селищний голова каже, щороку святкування намагаються урізноманітнювати. Кожного року ми щось додаємо. Додаємо і в спортивну програму, додаємо і в культурно-розважальну програму. Також проводили футбольні турніри, грали у волейбол та змагалися в армреслінгу. Та чи не найбільше здивувала місцевих жителів виставка собак на святі. Власники улюбленців пропрацьовували з ними окремі операції, таким чином демонстрували, як вдалося видресувати чотирилапих за короткий період. Ми тут вже другий раз, нас пригласили на празднування Дня села. Ми дуже раді, що ми можемо бути тут, і ми хочемо себе і показати, і в дальнішому привлекти ще більше учасників, більш дітей, щоб вони теж наслаждалися із общенням і своїми чотирикратними друзями. Після спортивної частини дійства перейшли до культурно-розважальної. Гості приїхали Рокаш та інші місцеві зірки.